У Дніпрі упіймали банду серійників, яка з грудня минулого року підривала та спустошувала банкомати. Затримання трьох членів угруповання відбулося одночасно. Вдалу спецоперацію провели бійці КОРДу. Вже відомо вік підозрюваних – від 22 до 32 років, усі раніше судимі. Під час обшуків за місцем мешкання трійці та в автомобілях оперативники вилучили вогнепальну зброю, номерні знаки до транспортних засобів, шоломи, бронежилети, газові балони, шланги та інші інструменти, за допомогою яких вчинялися злочини. В поліції констатують, усі нальоти були скоєні вночі та були ретельно сплановані. Останнім часом на території міста Дніпро скоєно ряд крадіжок грошових коштів з банкоматів шляхом їх підриву. Підрозділами кримінальної поліції спільно з слідчими підрозділами та прокуратурою проаналізовані вказані злочини, проведені слідчо-розшукові дії, в результаті чого встановлені особи причетні до цих підривів. В ході проведення поліцейської спецоперації з задіянням спецпризначенців підозрюваних осіб було затримано. Ними виявились троє жителів міста Дніпро, раніше засуджених, в яких в ході проведених обшуків була вилучена зброя, а також речі, які можуть свідчити про їх причетність до скоєння підривів банкоматів. Аналіз даних злочинів свідчить про те, що злочинці обирали банкомати, розташовані на окраїнах міста, де відсутні відеокамери або їх недостатньо. При цьому пересувались на мопедах або велосипедах. Вказані транспортні засоби вилучені і долучені до матеріалів кримінального провадження. Всі слідчі дії проводились в рамках кримінального провадження, порушено за частину 3 статті 185 «Крадіжка». Наразі вирішується питання про порушення кримінального провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу «Умисне знищення або пошкодження майна».